Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. Сторінка календаря показує нам 18 липня 2012 року, середа. Католицька церква візантійського обряду згадує пам'ять у преподобного Атанасія Атонського, а також святих рівноапостольних Кирила та Методія, учителів слов'янських. Святі Кирило і Методій народилися у місті Солоні, столиці грецької частини Македонії, і були рідними братами. Методій народився 815 року, а Кирило – 827. Вони прославилися своєю місійною діяльністю, зокрема у Корсуні на Кримському півострові, де вони віднайшли мощі святого папи Климента, а потім у Моравії. Існує здогад, що певний час Кирило перебував і в Києві. Заслугою Кирила і Методія є те, що папа поблагословив богослужіння слов'янською мовою і наказав висвятити перших священників для слов'янського народу, а також створив окрему церковну слов'янську митрополію. 869 року Кирило закінчив своє святе життя у віці 42 років. 870 року Методія, який став ще й папським легатом на слов'янській землі, було висвячено на Моравського архієпископа. Уснув Методій 885 року. Кирило і Методій уклали першу слов'янську абетку, переклали церковні книги слов'янською мовою і своєю апостольською працею поширили Христову віру серед слов'янського народу. На літургії святого Йоанна Златоустого сьогодні читається Євангеліє від Матея з 14 та 15 глав, в якому є такі слова. «Пізнали його люди цього місця і розголосили по всій тій околиці вістку про нього, і принесли до нього всіх недужих, та й просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу. І скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть, чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву? А він у відповідь сказав їм, а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповідав, шануй батька твого і матір. І далі, хто проклинає батька-матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким я би міг допомогти вам, є дар Божий, то може і не шанувати свого батька чи матір свою. Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. О, лицеміри! Добре про вас пророкував був Ісая. Оцей народ устами мене поважає, серце ж їхнє далеко від мене. Однак намарно мене шукають, навчаючи людських наказів. І прикликавши людей, сказав їм, слухайте і розумійте. Не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину. В сьогоднішньому Євангелії Ісус звертає нашу увагу на заповідь шани до батьків, яка дослівно звучить так. Шануй батька твого і матір твою, і буде тобі добре, і довго будеш жити на землі. Важливо зауважити, що це єдина заповідь з Декалогу, яка обіцяє нам винагороду тут на землі, довге і добре життя. А тепер замислимося над тим, які є причини ранньої смертності серед наших братів і сестер. Погана екологія, нездорове харчування, недосипання, напружений графік роботи, катастрофи та природні катаклізми. Цей список можна продовжувати, але почати треба із недотримання цієї заповіді. Її можна озвучити по-інакшому і отримаємо головну причину. Не шануй батька і матір, і недовго, та недобре буде жити на землі. Чи не так? Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Послання до Єфесян. Хай Всевишній допомагає нам зрозуміти потребу Його в нашому житті, і хай завжди буде присутній з нами.